Термінова інформація для українців, які планують найближчим часом їхати до Польщі. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І зараз я вам розповім свіжу інформацію про перетин польського кордону. Ви пам'ятаєте моє відео про те, що по негативному ПЛР-тесту, занесеного в додаток Дія і згенерованому по ньому сертифікату, можна було в'їхати до Польщі без карантину. А зараз я, друзі, вам розповім про зміни, які відбулися на польському кордоні. Тому ставимо лайк та переходимо до перегляду. Також, друзі, вчора, 29 листопада, в Польщі оголосили посилення карантину, про яке я розповідав в цьому відео, яке з'явиться вгорі, згідно відгуків українців, які були описані в нашій групі в вайбері, наші в Польщі, до якої ви також можете приєднатися за посиланням в описі до цього відео, що по сертифікатам на основі ПЛР-тестів негативних, польські прикордонники. Відправляють все одно на 14 денний карантин, і вже від сьогодні, хоча це мало бути від 1 грудня, тобто від завтра, тих українців, які не входять у список людей, які повинні відбувати карантин в Польщі, а це нагадую, студенти, далекобійники, водії автобусів чи діти до 12 років, які їдуть з опікунами, які мають сертифікати щеплення і пройшло 14 днів від останнього щеплення, ну і так далі. А також хто має сертифікат щеплення або хворів на коронавірус і ще не пройшло 180 днів то цих людей не відправляють на карантин. Але якщо у вашої дитини немає підтвердження, що вона ходить до навчального закладу, або ж у водія немає підтвердження, що він працює цим водієм. То також відправляють на карантин 14 днів. Тому попереджаю тих українців, які зробили все-таки цей ПЛР-тест в Україні, занесли його в дію і їдуть до Польщі. Скопіюйте та роздрукуйте собі відповідь стражгранічної, яку я залишив в коментарі до цього відео, та в телеграм-каналі, посилання на який буде в описі до цього відео. І існує велика вирогідність того, що від 1 грудня. Українців все одно будуть відправляти на карантин навіть при наявності негативного ПЛР-тесту, згенерованого у сертифікат з додатку Дія розпорядження поки що такого немає точно докладного. І на сайті Страж Граничної» також про це нічого не пише. Але я вам повідомив практику людей, які за останню добу перетинали польський кордон, тобто їхали до Польщі. Ну і наразі, друзі, в мене все. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх. В коментарях під цим відео також ви можете написати свою практику та історію, за що всі ми будемо вам щиро вдячні. Ну і побачимося у наступному відео.